18 музикантів військового оркестру оперативного командування «Схід» виконали три композиції в аеропорті Дніпропетровськ. Військовий диригент Олександр Жарій каже, такі концерти сьогодні лунають в усіх великих аеропортах країни. Їх репертуар узгоджений і однаковий. Для всіх аеропортів це, а саме це мелодія Мирослава Скорика та сигнал труби «Шана». Ми ще додали ще один цікавий твір, вибрали ще «Селензію», відомий всесвітній твір, тому що він такий, знаєте, життєстверджуючий. Не дивлячись на те, що восьмий рік триває війна, ми розуміємо, що жити треба, треба боротися і не здаватися. Долучилась до концерту пам'яті віолончелістка Вероніка Васильєва. На репетиції своєї партії з оркестром вона мала тільки один день. Дівчина каже, що зіграти на такому заході для неї велика честь. Мабуть, для мене це буде відчуття скорби та жалю, тому що так сталося. Але я хочу це донести до інших, щоб вони почули мене, почули наш чудовий оркестр і щоб люди пам'ятали. Слухачами концерту стали пасажири аеропорту, а також мешканці Дніпра, які спеціально приїхали на захід. Одні з найвизначніших подій в новітній історії України, історії протистояння російській агресії, яку ми вшановуємо разом з пам'яттю про кіборгів, які стояли, коли не вистояв навіть бетон. Є дуже важлива місія, аби всі, хто мешкають в нашій країні, пам'ятали подвиг тих людей, які, на жаль, назавжди залишаться на узбіччі Донецького аеропорту. На завершення заходу автомобілісти вибудували з автівок вежу – символ Донецького аеропорту. Вікторія Варламова, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.